Ніхто не може пограбувати майно сильного, вдершись до його дому, якщо сперше не зв'яже сильно, і лише тоді пограбує його дім. Завжди мені було цікаво, про що Ісус каже. Чи це просто такий приклад з життя, чи це якась алегорія, яку треба зрозуміти, хто є цей сильний і ще сильніший. Пам'ятаю колись, як ще навчалися з братами, виникла в нас така дискусія також на цю тему. Кожний пропонував якусь свою думку про те, кого маємо розуміти під цими особами. Ну і, наприклад, була така думка, що цей сильний – це людина, людина горда, людина, яка покладається тільки на свої сили, на свій розум, а той, хто вдирається до нього, зв'язує його, це сатана, який використовує цю його гординю, зв'язує його путами гріхів, спокус і володіє їм, розграбовує тоді його дім. Але оці церкви були іншої думки на цю тему і не сперечалися, не дискутували, тільки якось однієї думки були. Цим сильним є сатана, який зв'язав людину, а сильнішим, який його грабує, це Ісус, який виривається з його влади, його майно. Святий Іриней Ліонський про це пише, а за ним також святий Августин також висловлює таку думку. Щоправда, у святого Іринея можна обидві ці думки помітити, бо перед тим, як Ісус пограбував сатану, то спочатку сатана також зв'язав людину, спутав своїми хитрощами і заволодів ним. Це майно. Майно сильного – це, власне, людські душі, які він тримає в себе, в своїй владі. А Ісус – це той, хто його передусім зв'язує. І святий Августин, продовжуючи цю думку, згадує також фрагмент з Откровення Іоанна, там, де ангел також зв'язує сатану, цього змія стародавнього, і на тисячу років. Це те, що ми молимося в молитві до святого архангела Михаїла також. Зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню. І святий Іриней додає, що коли ув'язнення сатани – це є свобода людини. Тільки після цього Ісус, коли його грабує, зв'язує сатану тільки для того, щоб визволити людину з його влади. Єдине, що в цій концепції може нам якось не подобатись, це те, що Ісус в такому випадку виглядає як грабіжник, як якийсь розбійник, який, власне, грабує майно сильно, вдирається до його дому і так далі. Якось так, ну, не подобається, може нам не подобатись така думка. Хоча в іншому місці в Євангелії Ісус також себе порівнює, коли говорить про свій другий прихід, то каже, що якби господар дому не знав, о котрій годині прийде злодій, то не дав би проламати стіну в своєму домі. Ні. Також себе порівнює свій второй прихід з приходом злодія вночі. Треба сказати, що для сатани Ісус, власне, є грабіжником. Для сатани і тим, хто йому служить, Ісус є тим розбійником, який видирає з його рук
людські душі, грабує його. І дійсно це так виглядає. Тому що сатана думає, що він володіє людиною згідно з законом, по праву. Це його право. Бо людина сама згрішила. Людина сама позбавила себе Божої опіки, Божої благодаті. І тому належить сатані. І тому він може робити з нею все, що завгодно. Це його власність. Але Ісус не визнає такого закону. Ісус, власне, вдирається додому, тобто до цього світу, грішного світу, для того, щоб вирвати людські душі з неволі, з цієї неволі, в яку її. Так, його привела власний гріх, можна сказати, людини. Але так чи інакше, з таким законом Ісус не може змиритися. І тому приходить до нас, сам стає людиною, власне, для того, щоб звільнити нас з неволі сатани.